Ми продовжуємо файний ранок. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сюжет, що дає змогу глядачам переглянути, проаналізувати стосунки між дорослими і дітьми. Актуальне питання поколінь, зрада, пригоди і кохання. Все це у новоспеченому фільмі «Усі разом», що був знятий тернопільськими школярами. Сьогодні у нас у гостях сценаристка Тетяна Фірташ та герої фільму. Доброго ранку! Доброго ранку! Давайте знайомитися, бо вас тут дуже багато, і, власне, представлятися своїми іменами, іменами героїв. І хто ви є? Так, ну найперше я розпочну. Так, я сценарист, я автор ідеї цього фільму, я продюсер Тетяна Фірташ. Це у нас головна героїня нашого фільму Анастасія Похила. Вона грає у фільмі роль кого? Еліни Науменко. Так, це у нас Віталій Кратковський, який теж є школяр-восьмикласник. Він грає у фільмі кого? Віктор Вознюк. Віктор Вознюк. Так, це у нас ще один герой. Це друг разом із Настуною. Вони сидять за одною партою. У них специфічні такі стосунки. Відносини, так, стосунки у фільмі. Це у нас Діма Штогрин, а насправді він грає Максим. Хто ти у фільмі? Максим. Так, ну далі, я думаю, дівчатка вже наші розкажуть. Мене звати Сніжана Тивонюк, і я граю роль Евеліни, сестри Максима. Мене звати Анастасія Бачинська, і я граю роль Емми Гаррісон, дівчинка з Лондона. Мене звати Адам Гнатюк, і я граю роль Адама Науменко. Класно. Мене звуть Владислав Загородний, і я граю роль Влада. Мене звуть Олександр Алексєєв, і я займався саме озвучкою, дубляжем цього фільму. Це режисер дубляжу, наш блискучий режисер дубляжу, який мега крутий, мега професійний, який допомагає діткам. І ми вчора на прес-конференції побачили, що діти насправді із усієї команди полюбили саме Олександра Алексєєва, тому що він для них став братом, він з ними працював якнайбільше, тому що насправді у фільмі виконують роль 38 акторів. Які... Пані Тетяна, як взагалі прийшла ідея створити фільм, адже це важка праця, там потрібно вкласти не тільки фізичні, ментальні, так, інтелектуальні, творчі сили, але і дуже багато таких вкласти так потужностей. Виховувати дітей, виховувати дітей, так. Тому що, насправді це була спочатку медійна школа, ми займалися різними телепроектами, ми і зараз займаємося різними телепроектами. У нас ми знімаємо телепрограми, дитячі вже і дорослі, тому що у нас діти підросли, і навіть ті дітки, які зараз, вони спочатку вели дитячі програми, зараз вони вже переходять на дорослі програми, більш такі розважальні. І ось виникла така була ідея створити щось більш масштабне. І закралася така... Не боялися, що може якась невдача? Ні, це цікаво було, для мене це було цікаво. Насправді у Тернополі дуже важко було знайти таких професіоналів, щоб дійсно займалися. Було знайти важко знімальну команду, тому що і режисер дубляжу, і режисер-постановник, і художник-постановник, і оператор. Це було дуже важко знайти, але ми консультувалися із національними каналами, ми консультувалися із кінопродакшенами, які вже десятки фільмів зробили. Вони нам трішечки підказували, консультували нас. І у нас, я думаю, це вийшло. Це був своєрідний кастинг, так? Чи яким чином ви згуртували усіх героїв? Ну, у нас медійна школа вже працює 8 років, і коли я писала сценарій, я вже бачила когось, тому що я знаю характери дітей, що вони можуть, як вони можуть це відіграти. От в нас Настуня, вона може перетворюватися у будь-кого, так? Вона може грати і таку зверхню дівчинку, вона може грати і бідну дівчинку. Але насправді вони грали роль їхня, вона була близька до них самих, тому що вони грали школярів. Вони насправді такі і є, так? Вони не грали якихось там середньовічних якихось героїв, яким важко було перевтілитися. Вони грали якби школярів, тому їм було панове, легко. Панове, розкажіть, які були враження у ваших друзів, так, однокласників, знайомих, коли вони почули, що ви будете зірками, власне, вже навіть? Хто почне? Я можу сказати, наприклад, мої однокласники відносяться до цього не як до чогось масштабного. Тобто для них фільм – це просто якийсь цікавий проект. І ніхто ще поки що не розуміє, яка велика робота була зроблена для того, аби сьогодні вже люди побачили його. Що було найважче для кожного з вас під час гри? Готуватися, можливо, вчити сценарій? Що найважче було? Я хочу сказати, що в нас, по-перше, у фільмі працювали не тільки діти, так. У нас і не тільки люди, у нас працювали ще тварини.
З ними тому, важко було працювати. Наша Настуня, у неї працювала ще одна її зірочка домашня. Це розкажи, будь ласка. Моя мальтійська болотка Буся. Що найважче було? Ти вчила сценарій, так? Хтось тобі допомагав вчити? Чи ти сама, так? Сама вчила. Намагалася. А які стосунки під час зйомок, можливо, там когось кохання зародилося, нічого такого не трапилося? Ну, ви знаєте, що підлітки про кохання це розповідають так, це для них дуже секретно. Тому навіть якщо і щось зародилося, то звичайно, що вони зараз про це не скажуть. Розкажіть трішки про сюжет. Хтось з героїв, хто може розказати? Ну, сюжет фільму розказати. Так. Кажи. Сюжет фільму розгортається в місті, там є, в нас є сестра, в нас є брат, так. Їхній тато дуже відомий бізнесмен. І мама модель. Угу. Мами завжди нема, вона на показах, тато на роботі. І коли брат, звичайно, старший, тобто я граю старшого брата, коли народжується молодша сестра, його вирішують відправити у Лондон. Його відправляють у Лондон, він там навчається, і сестра вже підросла, їй вже 8 років, і тут він приїжджає з Лондона. І до нього ще приїжджає подруга його з Лондона, і... І відбуваються різні пригоди, так. Різні пригоди. Класно, розкажіть про якісь закулісні моменти, курйозні ситуації, які могли трапитися. От саме курйозні моменти були із тваринами. Тому що у нас ми знімали у селі, це Заліщицький район, село Синьків ми знімали. І це було вночі. І ми знімали десь практично 3 години собаку, тому що потрібно було, щоб вона гавкала. Вона чомусь не гавкала. Не хотіла. І потрібно було, щоб вона зайшла в кадр. Ми казали: Багіра, зайди, будь ласка, в кадр, щоб ми тебе відзняли. 3 години. Ми знімали справжнього пацюка. Так, діти боялися, і насправді Влад працював із пацюком, йому потрібно було, тому що насправді подруги Еліни, найкращі подруги Еліни, вони підкинули їй пацюка у сумку. Влад це почув, коли вони розмовляли, як це буде відбуватися. А в тебе є фобія, так? Ти боїшся пацюків? Якщо чесно, то так. Перший раз, і можу сказати, що перший раз їх не те, що торкався, навіть бачив, тому так, важко було. Добре, я знаю, що дуже багато людей натякають або ж навіть говорять прямо, що фільм дуже схожий на серіал «Школа». Ви надихалися ним чи яким чином це відбувалося? Коли перший сезон почав зніматися, тому що я працювала у телепроєкті, і я якраз в невеличкому епізоді я відзнялася у серіалі «Школа». Це був перший, ще ніхто не знав, який чи буде популярність цього серіалу, чи не буде, взагалі ніхто нічого не знав. І я була у першому сезоні, я відзнялася у невеличкому епізоді. І ми якраз, коли почався відзніматися перший сезон серіалу «Школа», ми теж почали знімати свій проєкт. Вони паралельно йшли один. Так. Тобто я не бачила їхнього сценарію, вони не бачили мого сценарію. Коли я приїхала на знімальний майданчик, і мені сказав режисер, що це буде «Школа», і наш робочий проєкт нашого фільму теж був «Школа». Я була шокована, тому що, насправді, така... Дуже дивний збіг. Так, дуже дивний збіг, і вони знімають про школярів, ми знімаємо про школярів. Ну, у нас трішечки інший, сюжет, тому що в нас працюють не тільки школярі, не тільки підлітки, а у нас працюють ще діти молодшої школи, діти старшої школи. У нас працюють вчителі, які теж між собою, в них теж, такі розвиваються відносини, вони теж потім знаходять своє кохання. Насправді, 3 випускники із педагогічного університету, звичайно, як студенти-випускники, вони, ніхто не мріє бути в школі. Тобто кожен мріє бути десь піти далі. Якщо, наприклад, там випускник іноземного факультету, то він хоче, звичайно, бути десь в Америці. Фізкультурник, він мріє стати чемпіоном світу. Так? Історик, він такий вихований, культурний, він мріє працювати десь у краєзнавчому музеї, тобто бути задіяний у таких моментах. І тут так трапляється, як звичайно в житті. Вони всі потрапляють у школу. І тут починаються оці курйозні моменти. Я викладач, то я можу сказати, що з дітьми дуже неважко дуже нелегко працювати. І викладачі це знають, вчителі мене підтримують, тому що насправді є дуже багато моментів, і потрібно викладачам, щоб порозумітися з дітьми, потрібно опуститися до рівня дітей. Олександра, що найважче було в вашій роботі? Найважче було це, я потрапив в проект десь на середині.
якби, з його створення. І коли Тетяна мені сказала, що 38 акторів з текстом, в районі 150 загалом учасників, 127 сцен, 20 локацій, і це все потрібно змонтувати, озвучити, я спершу подумав, що це жарт. Тому що у Тернополі, як Тетяна сказала, насправді дуже важко знайти людей, які створюють кіно. Тим більше знайти акторів, які будуть професійно працювати у кіноіндустрії. Але з часом, як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Так само у нас. У нас створилася дуже чудова команда. У нас створився нормальний колектив. Ви щодня працювали? За скільки? 36 днів? 32 доби. Це 32 доби, але це була підготовка. Це доби був монтаж. Доби маєте на увазі, що ви вночі працювали? Так, так. Так, ну ми досить хороше здружилися з усіма. І, наприклад, оці діти, актори, учні школи, вони стали як рідні для нас. І ми одне одного знаємо, ми живемо життям одне одного, ми допомагаємо одне одному, ми розуміємо одне одного. І ми забули за своє особисте життя тільки цьому, ну, через цей фільм. І от сьогодні вже прем'єра, і ми не можемо дочекатися цього. Як поєднували навчання і процес зйомок? У нас часто зйомки були, коли в учнів були канікули. Але часто бувало, що ми йшли на зйомки в 8 ранку, приходили в 3 ночі. І насправді це було дуже важко, тому що і їсти хочеться. Нас не годували там. Нас годували. Тетяна Дмитрівна була для нас як мама, і вона завжди дивилася, щоб ми були погодовані, і щоб у нас все було добре. А хто підбирав одяг? Одяг, наші магазини, є тернопільські магазини, які допомагали нам з одягом. Ну і, звичайно, деякий одяг ми купували. А що стосується того, чи надихалися, до прикладу, ви героями якогось іншого там фільму чи серіалу? Списку я надихнулася своєю героїнею. Мені дуже сподобалося, як вона реагує на різні ситуації, як вона знаходить вихід з тої чи іншої ситуації. І саме вона мене надихнула на те, щоб я її так зобразила, показала її, як я її бачу. Тому що у Емми насправді англійський текст, вона розмовляє тільки англійською мовою, тому що цей фільм буде навіть... А ти англійською володієш, так? Звичайно. Я маю на увазі, що ти не під сценарій не підтасовували, так, під тебе? Володію, звичайно. Так, тому фільм не тільки має такий розважальний характер, фільм ще має і навчальний характер, тому що крім медійної школи у нас ще є навчальний центр, тому я кажу усім своїм дітям, що потрібно йти на фільм, тому що у фільмі дуже багато іноземної мови і вона розмовна. Okay. Тобто навіть не потрібно, ну звичайно, що по закону повинні бути обов'язково субтитри, і вони є у фільмі, але я була за те, щоб цих субтитрів не було, тому що насправді йде розмовна мова, і так, і діти повинні це розуміти, і навіть повинні слухати. Що там розмовляє Емма, і навіть по ситуації іноді діти так і відбувається, що діти навіть на уроках англійської вони дивляться фільми і вони розуміють по ситуації, що говорять актори. Скільки дублів могло бути за один раз, зважаючи на те, що ну з тваринами ми вже зрозуміли ситуацію, що там багато було дублів, а з людьми? У мене було найбільше дублів. У мене була невеличка сцена, у мене було 52 дублі. Ого! Ну, звичайно, цієї сцени у фільмі не буде. Ми її зможемо побачити, коли вже буде монтуватися пост такий... постсеріальний, так, постсеріальний пост, ну, після фільм вже буде будуватися, то вже зможуть побачити це, але, я кажу, 52 дублі було, напевно, що у мене. Ну, Віталіку було теж важко грати, тому що він насправді грав хлопчика, який заїкається. Тобто йому потрібно було показати, імітувати, так. І навіть вже після зйомок, коли там ми вже розмовляли, були там, коли сказали стоп, знято, Віталік далі продовжував заїкатися. Так, вже іноді ви входите в роль, так і забуваєте, що ви є собою. І на завершення сьогодні прем'єра так відбудеться. Де і які враження, які сподіваєтеся на які враження, які очікуєте? Ну, сподіваємося на найкращі враження. Запрошуємо усіх тернополян відвідати нашу прем'єру. Я думаю, що їм буде цікаво. Я обіцяю, що вам буде цікаво.
Прем'єра відбудеться у Палаці кіно сьогодні, 17 травня, о 17 годині. Це не просто так, це так, щоб дату усі запам'ятали і годину, це 17 травня о 17 годині. І хто не купляв квитки, тому що дуже багато зараз пише нам підписників, що не купили квитки, не встигли купити квитки. Далі буде у нас показ о 18 травня, 25 травня і 26. Ми зробили так, щоб було максимально зручно, що це були вихідні дні, це буде завтра, ще у нас буде показ у суботу. І буде 25-26, це субота, теж неділя, тому я запрошую на уікенд, це будуть вихідні дні, відвідати. Усі покази будуть починатися о 17 годині. Після показів, кожного показу у нас будуть... Можна сфотографуватися? Обов'язково. У нас буде фотосесія із героями фільму. І після кожного показу у нас буде розіграш подарунків від партнерів. Тому я усіх запрошую відвідати нашу прем'єру і насолоджуватися показом фільму. Дякуємо вам за те, що ви, яку роботу ви проробили, і сподіваюся дійсно на хороші відгуки від наших тернополян.